Прима України на 2 вересня. Ось все видно вже, що пішов все. Визрівання плодоніжки, тобто пішло вже біологічне видрівання винограду. Тобто тут вже і цукристість дуже добра, і мускат вже взагалі той, що треба. За який вже буде, як кажуть, не жалко віддати гроші. Ось Прима України навантаження на корневласний кущ, якому вже 5 років. Так, все. Це ось жизель, теж з дуже класним цікавим мускатом. І ось все. Одна сторона. От все, що біле, це все от Прима України. Це такий сорт, як на базар, може комусь і не зайде, бо формує доволі, ну, невеликі грона, приблизно від 300 до 600 грам. Грона такі, що в кілограм у нього бувають, але бувають рідко. Там треба дуже великий запас старої деревини, і тоді буде все, як то кажуть, добре. А так, у нас і грона навіть пів кіло, 400 грам, 600-700 грам, у нас цілком задовольняють. Ну, а також наших покупців, бо вони приходять в основному до нас не за тим, щоб, як то кажуть, дайте мені красивий виноград, а всі в основному приходять, дайте мені, який у вас найсмачніший виноград. От якраз от Прима Україна відноситься до таких смаколиків. Як то кажуть, і цукерки, і цукерків не треба. Це ось от Прима Україна. Також з таким от самим мускатом, але інший за кольором зовсім. Це ось жизель. Теж дуже класний мускат, але у нього є цього сорту вади. Може тріщати або підтріскувати. Тобто це вже у нас от жизель, це буде останній рік. Бо перед цим роки були такі, що більш-менш, а минулий рік, цей рік дощить часто. І часто буває підтріскування в нього саме або носики підтріскують, або зверху. В принципі, як кажуть, тут на винограді ще нормально, але ми вже побачили, що краще його буде прибрати і посадити на, наприклад, ось от ландиш. Ось от там ландиш. Прищепа. Так тут же ж зовсім інша картина. Тож ландиш ми взагалі всім рекомендуємо. А ось у Прима України другий кущ. Теж корневласний, все. Найтовші лози, все. Це приблизно все от десь всього-навсього 1 сантиметр. Це все приблизно все десь міліметрів 7-8. Все на товщий рукав. Це приблизно все десь 1,4-1,5 міліметра. 1,5 сантиметра діаметр лози. При цьому навантаження все от на кущик приблизно кілограмів 25-30. Через те, що у цього сорту функціональна жіноча квітка, тип цвітка, то може заболюватися все і не досить добре, тобто і таке буває. Але те, що він не тріщить і дуже смачний, це вже все перебиває, все. Всі інші недоліки цього сорту. А так, дайте запас старої деревини, і у вас будуть ось такі от гарні, цікаві грона. Це все приблизно от до кілограма. Грам 850-900, десь приблизно така от вага ці гронки. Тож, ну, тут такі от можна мати.